Угорщина планує таємно забрати чергову групу українських військовополонених за посередництвом Російської православної церкви. Втім, як і минулого разу, це відбувається без участі та погодження української сторони. Інформацію про ймовірний обмін у коментарі змі підтвердили представники українських спецслужб. У повідомленні пишуть, що у середовищі РПЦ активно обговорюють майбутній візит представників уряду Угорщини до Російської Федерації, який може відбутися з 8 по 11 серпня. До приїзду угорської делегації планують сформувати групу з 10 15 українських військових, які нібито мають угорське походження. Йдеться про уродженців Закарпаття. Вимога угорців угорська етнічна приналежність та знання угорської мови. Ця вимога беззаперечна. Угорці не прийматимуть нікого, окрім представників угорської національної меншини в Україні. Розповів українським ЗМІ співрозмовник у спецслужбах. Нагадаю, раніше Росія вже передавала Угорщині полонених українців. Тоді РПЦ оголосила, що це відбулось в межах міжцерковної співпраці на прохання угорської сторони. Втім, жодного погодження з українською стороною не було ба більше певний час доля та місце перебування військових приховували. До них не допускали українських дипломатів. Наразі вдалось повернути в Україну лише п'ятьох з одинадцяти полонених.